гуманитарку. Гуманітарку придали для нашої Леночки з інвалідністю. Ось якась грушка. Ой, це чи грушка якась. Ось яблучко якесь. О, о. Ось з Львова, і сказали, що гуманітарка з Львова, там чуть-чуть лікарств, памперси дали, одну упаковку маленьку. Ось якісь на польському написано, ми на польському не розуміємо. Це о, броколі. Броколі, Лена. Броколі. Люди присилають. І якийсь джем. Все одно приємно, спасибо. Тетя Наташа набрала для нас і передала для Леночки лично. Леночку, ти знаєш? Так. Спасибо, люди добрі.